Україна. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. Сьогодні 111-та доба героїчного спротиву нашого народу. Рашисти продовжують цинічно обстрілювати українські території та наступати. Але наші військові мужньо тримають оборону. Про головне на цю годину – далі у випуску. Купили квартиру в новобудові через обіцяний сквер, натомість отримають парковку. В одному з районів Дніпра мешканці та забудовник не знаходять згоди щодо прибудинкової території. Замість піктограми – код. Українські водійські посвідчення адаптували до документів Європейського Союзу. Вони рятують нас на фронті, ми їх здаючи кров. 14 червня – Всесвітній день донора. Повернули в мирне дитинство. У Дніпровському цирку показали благодійну виставу для дітей-переселенців. Про це та інше більш детально. Купили квартиру в новобудові через обіцяний сквер, а отримали парковку. У такій ситуації опинилися мешканці багатоповерхівки по вулиці Січеславській у Дніпрі. Кілька років люди чекали, доки їм облаштують зелену зону. Та наразі матимуть паркувальні місця для авто. Щоправда, безкоштовні, обіцяє забудовник. І тільки на період воєнного стану. Подробиці у нашому сюжеті. В даному випадку резка площадка і воркаут, які були випрошені жильцями по заявкам. Владислав показує зону відпочинку, де мав з'явитися новий сквер. Принаймні, це обіцяв забудовник ще у 2018-му, а за два роки навіть презентував і проєкт. Це резинове покриття, різноуровневе, з водною гладдю, з зонами відпочинку, лавочками. Та днями вранці представник забудовника попередив, на місцині обіцяні під сквер облаштовуватимуть парковку. І попросив людей прибрати свої автівки від дому, бо пересуватимуть паркан. Добре, ви ставите забор. Де лінії заборок? Чому забор розположений в цьому місці? Чому він там не далі, ближе? Та ще сотню подібних запитань виникло тепер у власників квартир. У дворі виник спір через територію. Зараз її відіжмуть, покажуть по документам, от вона є. Аби розібратися, що коїться, люди звернулися до поліції. Відтак дізналися, на місці скверу на час війни хочуть облаштувати парковку для жильців. Безкоштовну. Ми переживаємо, що дана закрита територія, вона залишиться в результаті так і закрита, і безплатна може перетворитися в платну. Такої ж думки і житель Віталій Доценко. Він не приховує невдоволення, бо каже, купував квартиру в цьому комплексі тільки через обіцяний сквер. Ми так тільки можемо регулювати там рівень недовольства, і то в дуже вузькому діапазоні. Машина місць на всіх тут не вистачає і не вистачить. І удовлетворяти требування по машинам – це путь нікуди. На самом деле, діти – це наше майбутнє, треба робити інфраструктуру для людей. Те, що діти можуть лишитися без зеленої зони, неабияк хвилює й матусь. Ми готові навіть всім комплексам посодействовать і благоустроїти сквер своїми силами. Тобто все, що від нас залежить, ми все зробимо. Я думаю, навіть сусідні будинки присоєдняться, тому що вони теж, дітки, будуть тут гуляти. Та сквер обов'язково буде, пообіцяли відкритому у телефонній розмові на комунальному підприємстві, відповідальному за ділянку. Там кажуть, підряднику доручили впорядкування території і запевнили, парковка тимчасова. Територію облагородять, зроблять там ровну територію для всіх. Безплатно, ніхто там гроші брати не буде. Там парковки не буде. Після війни, після нашої перемоги, там буде дитячий сквер. Та правники радять мешканцям словам віри не йняти, а вимагати письмові гарантії. Необхідно все ж таки бачити первинні розпорядчі документи, на підставі яких управитель приймав рішення про зміну формату використання цієї прибудинкової території з дитячого майданчика на забудову парковки. Цими розпорядчими документами можуть бути розпорядження голови ОВА, це можуть бути ініціативні листи до управителів багатоквартирним будинком щодо того, яким чином може саме ця земельна ділянка бути використана в умовах воєнного стану. Жителі ж будинку кажуть, писатимуть колективне звернення забудовнику, аби він надав ці документи. Ми ж тим часом теж слідкуватимемо за ситуацією. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий».
Продовжуємо слідкувати і за ситуацією в області. Наразі кордони під захистом ЗСУ, окупантів та ворожої техніки на Дніпропетровщині немає, повідомили у штабі оборони області. Водночас орки продовжують завдавати ударів по прикордонних територіях з далекобійної зброї, руйнуючи житлові будинки, дитсадки, парки та інфраструктуру. Під ударом знову опинилися два райони Дніпропетровщини. У Синельниківському рашисти вночі обстріляли з ураганів село в Покровській громаді. Там є пошкодження будинків, за попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає. У Криворізькому районі окупанти вдарили по Малій Костромці, а вночі поцілили по Апостолівській громаді. На місці обстрілу зараз працюють піротехніки, обстежують територію і знешкоджують залишки заборонених снарядів. Були обстріляні прикордонні території Апостолівської громади. На останніх територіях все спокійно, працюємо в штатному режимі, без надзвичайних ситуацій. То, шановні, все буде добре, перемога буде за нами 300%. На жаль, за уточненою інформацією, через вчорашній обстріл Зеленодольської громади загинула літня жінка. Її тіло знайшли на присадибній ділянці. Внаслідок вибуху касети вона отримала осколкові поранення, несумісні з життям. Це вже третя смерть від ворожих ураганів за останній тиждень. Вони виїхали, але обов'язково повернуться. У Зеленодольській громаді організували безкоштовні автобуси для місцевих до Кривого Рогу. Про це повідомив міський голова Дмитро Невеселий. Людей тимчасово евакуювали до більш безпечної території. З транспортом допомогла Криворізька районна військова адміністрація. Населені пункти Зеленодольської громади практично під щоденними обстрілами російських окупантів. Тож це вимушений крок, аби убезпечити життя людей, наголосив очільник громади. Проте мешканці переконані, ЗСУ переможуть рашистів, у громаді відновлять інфраструктуру і вони повернуться додому. Сервіс-центри МВС відновили запис до Є-черги. Тож записатися можна онлайн на сайті головного сервісного центру МВС. Спочатку обрати розділ «Запис в Є-чергу», далі пройти ідентифікацію через загальнодержавну електронну систему id.gov.ua, потім зазначити місце отримання послуги, саму послугу та дату і час відвідування сервісного центру МВС. Запис на складання практичного іспиту доступний через термінал Є-черги, який є у приміщенні сервісного центру МВС або у порядку живої черги. Також українці можуть отримати додаткову інформацію за телефоном 044-290-1988 або у повідомленнях на офіційній сторінці головного сервісного центру МВС у Facebook. Крім того, українські водійські посвідчення адаптували до документів Європейського Союзу. Про це повідомляють теж у головному сервісному центрі МВС. Тепер замість піктограм, які зображувались на українських правах, коди, як і в європейському документі. Додалась і відмітка про складання практичного іспиту на авто з автоматичною коробкою передач у вигляді коду 78. Щоб оновити посвідчення, звертайтесь до сервісних центрів. Із собою беріть паспорт, копію ідентифікаційного та старі водійські права. До слова, за час війни ЦНАПи області видали понад 169 посвідчень водія. Послугу у квітні поновили у центрах Слобожанського, Кривого Рогу та Кам'янського. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Український паспорт за кордоном. Кабмін у якості експерименту дозволив видачу паспортів українцям, які перебувають за межами країни. Постанова набуде чинності 25 червня і діятиме 2 роки. Для цього за кордоном відкриють підрозділи підприємства Державної міграційної служби. Українці зможуть отримати паспорти громадянина України та закордонний протягом 3 місяців з моменту подання відповідних документів. Якщо новий паспорт не заберуть, його повернуть до територіального підрозділу міграційної служби. Там він зберігатиметься максимум 2 роки. Держприкордонслужба за погодженням з МЗС України визначатиме перелік країн, де прийматимуть документи для оформлення паспорта або його обміну. У червні в Україну завезуть бензину та дизпалива більше на 63%. Цього місяця Україна планує збільшити імпорт автобензину та дизпалива у порівнянні з травнем до 600 тисяч тонн. Про це повідомила міністерка економіки Юлія Свириденко. За її словами, дефіцит палива на заправках та ажіотаж на нього спаде, коли оператори мереж зможуть забезпечити запаси бензину та дизпалива на 2 тижні, тоді як зараз вони сформовані на 7-8 днів. В
Врятувати життя товаришу або допомогти собі самому. У Дніпрі проходять курси з домедичної допомоги. Учасників навчають, як накладати джгут та зупиняти кровотечу. Такі заняття від початку війни вже пройшли тисячі людей. Інструктори кажуть, кількість запрошених на навчання не обмежена. Проте вони все одно намагаються створювати групи до 15 учасників. Заняття по вівторках, четвергах та суботах. Усе безкоштовно. Треба тільки зареєструватися. Зареєструватися на наші заняття можна, прийшовши за посиланням, яке знаходиться на сайті молодіжної політики, департаменту молодіжної політики Дніпра, або ж за контактним номером телефону. Зареєструватися можна, заповнивши коротку анкету, там, де вказується ваше прізвище, ім'я, там же вказується адреса та час проведення тренінгів. Вони рятують нас на фронті, ми їх здаючи кров. Кров у воєнний час справді золота, кажуть лікарі. Один донор спроможний зберегти життя трьох. На сьогодні охочих поділитися життєво важливою рідиною більше, ніж до Великої війни, однак недостатньо. Адже так само, як і до 24 лютого, потребують переливання і важкохворі діти, і люди з хронічними захворюваннями. Процес здачі крові простий та безпечний. Ми підготували сюжет до Всесвітнього дня донора крові. Про найпростіший спосіб врятувати життя іншому Лада Донець розповість. Не потрібно заздалегідь здавати аналізи і навіть знати свою групу не обов'язково. Все зроблять на місці. Здача крові у два етапи. Перш за все, це медогляд. Лікар вимірює пульс і тиск, визначає рівень гемоглобіну, потім переглядає заповнену донором анкету та, за необхідності, розпитує про стан здоров'я. Якщо ви можете бути донором, вам запропонують чай із печивом та запросять на здачу крові. Я боюсь шприців, голок, я відчуваю такий дискомфорт. Тому в мене дійсно було деякий такий тремор, тобто занепокоєння. Проте, коли вже сам процес, тобто здачі крові пішов, ну, це не боляче. Якщо ви дійсно хочете це зробити, але вас зупиняє якийсь страх невідомості чи ще чогось, то достатньо просто зробити крок. Воно того варте. Кожна донація рятує три життя. Скільки зараз потрібно крові, сказати важко, зазначають лікарі, адже в країні багато поранених. Однак 2 мільйони донорів мають забезпечити постійне поповнення запасів безцінної рідини. Наразі на одному з найвідоміших ресурсів, де відбувається реєстрація на донорство, приблизно 100 тисяч добровольців. Стандартна доза забору – це 450 мл, приблизно 10%. Ця крововтрата в 10%, вона абсолютно ніяк не позначається на нашому самопочутті. Оця крововтрата 400 мл, коли ми втечемо трошечки крові, наша кровотворна система починає активніше працювати, і наші кровотворні клітиночки краще оновлюються, тому безперечно для нашого здоров'я користі. Кров можна здавати раз на 2 місяці. На початку Великої війни українці стояли у чергах на здачу. Зараз активність дещо вщухла. Однак донорів все ж більше, ніж до повномасштабного вторгнення. І в мене із моїх донацій, в мене виходить, я сьогодні рахував, у мене 11 донацій крові, цільної 6 у мене тромбоцитів і 9 плазми. Військові борються не за землю, військові борються за людей, за країну. Країна – це не просто земля, клаптик, це люди, в першу чергу. Тому ми боремось за вас, а ви боретесь за нас. І тільки в єдності ми переможемо. Багато хто зараз переймається тим, що недостатньо робить для наближення перемоги. Найпростіший спосіб реально допомогти та врятувати одночасно три життя – це здати кров. Донором може стати повнолітній українець чи українка без протипоказань. За 3 доби перед цим бажано не вживати алкоголь, не їсти жирного та смаженого. Кров – це ті ліки, які неможливо купити, їх не можна виготовити на заводі. Єдиний завод з виготовлення крові – це людина. І от від свідомості донора залежить, виживе якийсь захисник чи якась маленька дитина, чи він помре, бо просто не буде що перелити. Тому, якщо ви не маєте протипоказань по стану свого здоров'я, будь ласка, йдіть, здавайте кров. Здати кров у Дніпрі можна на обласній станції переливання. Із собою мати паспорт та ідентифікаційний код. Графік роботи по буднях з 8 до 15. Лада Донець, Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». 10 людей загинули на воді. Така статистика за перші 2 тижні літа. Цифри наводять в обласному управлінні ДСНС. Відтак, рятувальники вкотре закликають дотримуватися правил безпеки на воді та радять купатися тільки на офіційних пляжах. На них провели водолазне обстеження дна та створені сезонні рятувальні пости.
таких в області два – у Верхньодніпровську та в селищі Дніпровському Кам'янського району. Що стосується обласного центру, то інформації від місцевої влади щодо відкриття пляжів до ДСНС не надходило. Тому на пляжах у Дніпрі рятувальники не чергують. В ніякому разі не пускати дітей купатися на пляжі, на якісь водойми без дорослих. Дуже довго не проводити час в холодній воді, щоб не сталося переохолодження. Не пірнати в тих містах, де ви не знаєте ні глибину річки, ні яке там дно. Європа співає українською. Під час благодійного туру «Життя переможе» на підтримку України провели вже три концерти. Днями тур стартував у Польщі. Українську музику почули у Варшаві та Вроцлаві. А згодом і чеська Прага підспівувала українською. Відомі музиканти – Монатік, Піано Бой, Злата Огнівіч, Олег Скрипка, Велбой та актори 95-го кварталу об'єднались, аби вкотре зібрати кошти на підтримку України. Донати надходять через Фандрейзинг, платформу United24. Вони на закупівлю рентген прозорих операційних столів для лікарень України. Після Праги українські артисти вирушать до Угорщини, Австрії, Румунії, Німеччини, Італії, Іспанії, Португалії. Доєднатися до збору коштів може будь-хто на платформі United24. Нагадали про безтурботне дитинство. У Дніпровському державному цирку виступили з благодійною виставою. Глядачами були діти та батьки, які виїхали з гарячих точок. А ще запросили малечу, чиї татусі боронять країну на фронті. Програму поставили за лічені дні. На манеж цирку вийшли і дніпровські артисти, і циркачі, які самі тікали від авіанальотів та розривів снарядів. Актори намагались зробити все, аби діти бодай на годину забули про пережиті жахіття. Хто виступав на цирковій арені та які враження отримала малеча, наша Ольга Величко бачила. До виходу на циркову арену лічені хвилини. На манежі – фінальний прогон програми. Я хочу, щоб дітки та їх батьки та ми, артисти, взбадьорились та ці ось добрі емоції зберегли як найбільше часу. Йдуть останні приготування і за лаштунками. Розважати свого глядача готується пан Геннадій. Сьогодні він грає клоуна. Артист родом з Рубіжного Луганської області. Каже, сам не з чуток знає, як це тікати з-під постійних бомбардувань. Будемо шуткувати, як завжди. Будемо шуткувати, робити настрій людям. Дітям зараз дуже потрібно, щоб трошечки розбавити їхні сумні настрої. Артисти на місці, глядачі у залі. До циркової вистави все готово. Маленьких гостей зустрічає ведучий циркової програми Іван Ф'ют. Ми від щирого серця раді бачити вас у цьому невеличкому залі Дніпровського державного цирку. На манежі – гімнасти, жонглери, повітряні акробати. І, звичайно, який цирк без клоунів? Якусь мить у цирку навіть дорослі трохи стали дітьми. Батьки та їхня малеча – це родини військових або переселенці з Донецької, Луганської, Запорізької та Харківської областей. За підтримки громадських організацій, департаменту гуманітарної політики міськради, культурної столиці, громадської організації «Мамалія Планет» поспілкувалися і вирішили зробити для діток, так як ще поки війна не закінчена, батьки на фронті захищають нашу країну, а діточки, ну, будемо казати, обмежені в якихось таких виставах, в дозвіллі. То ми вирішили зробити міні-виставу, міні-представлення, міні-такий флешмоб. Дарували посмішку дітворі і чотирилапі актори-песики, і норовливі носухи. За оплесками вийшов і морський котик. Циркова благодійна вистава такого формату вперше. Однак співорганізатор вистави, громадська організація «Мамалія Планет», планує ініціативу продовжувати. Сьогодні відбувається такий благодійний захід. Це початок. Початок великого. Продовження ще буде і буде багато. Це старт.
Захід наш оснований на тому, щоб сприяти розвитку, культурному розвитку молоді, а також захисту тварин. Дітлахи та їхні батьки у захваті. Тому що сподобалось, так? Прийдемо ще обов'язково. Макару дуже понравилось. Особенно с собаками, котик морской и оркестр. Никогда не думала, что ему понравится оркестр. Первый поход в цирк, первый раз все это смотрел. Мы думали, пойти, не пойти, выдержит, не выдержит. Еще обеденное время, он обычно спит, но понравилось ему. Уже цієї суботи, 18 червня, виставу покажуть у Дніпровській підземці на станції «Вокзальна». Я вот сейчас впервые стою на манеже, никогда в жизни такая вот счастье. Я люблю клоуна. Вот для меня вот клоун – это сразу мое. Вообще слово «цирк» вызывает сразу какой-то импульс счастья, детства, солнца. Я видел детей, их реакция – это было потрясающе хорошо. Поэтому это ощущение цирка, радости, мира. Это надо дарить детям, желательно почаще. Вот, вот это основная цель вот нашего союза. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». 230 тисяч гривень за 15 хвилин зібрав перший арт-наступ у Дніпрі. Тоді свою роботу виставили талановиті діти міста. Після такого успіху було оголошено про посилення наступу. Коли на нього чекати знову, у студії «Відкритого» розкаже директорка школи сучасного образотворчого мистецтва імені Вадима Сідура Яна Коницька. Вітаю, Яно. Вітаю. Це вже друга хвиля арт-наступу. Чим вона відрізнятиметься від першої, та розкажіть деталі. Ну, дивіться, по-перше, вона буде відрізнятися від першої, це учасниками, тому що першого разу в нас це був арт-наступ дітей, тобто приймали, власне, у акції роботи лише дитячі. Цього разу ми вирішили зробити більш такий широкий загал, тому будуть роботи і діточок, і професійних художників, і художників-початківців. Це будуть локації у місті. Це буде три локації, точно. І, скоріше за все, зараз приймається рішення остаточне, скоріше за все, це буде набережна Січеславська, це буде сквер Прибережний і це буде вулиця Яворницька, саме вулиця. Які майстер-класи чекатимуть на містян? Ну, майстер-класи будуть, знову ж таки, з традиційних українських розписів, з петриківки, з плетіння, зі створення ляльок-мотанок і з друкованої графіки від нашого пана Сергія Алієва. А як пожертвувати свої роботи і як їх придбати? Дивіться, для того, щоб можна було передати свої роботи, те, що стосується дорослих художників або художників-аматорів, ви можете принести власні роботи до нас безпосередньо у школу Сідура, площа Троїцька, 5А, 7-й поверх, кімната 702, 704, 706. Що стосується діточок, то можна так само принести, але у нас до арт-наступу, до другої хвилі об'явлено конкурс дитячих робіт, то можна зареєструвати свої роботи, прийняти таку участь ще конкурсну, а потім знову ж таки принести їх за цією адресою. А що робити тим, хто хоче придбати роботи? А тим, хто хоче придбати, власне, треба прийти 25 червня і прийняти участь у нашому заході. Минулого разу майже 400 робіт розійшлися як гарячі пиріжки. Цього разу теж чекаєте на ажіотаж? Ну, ми маємо сподівання. Чому? Тому що те, що ми робимо, це робиться для доброї власне справи, для нашої країни. Це дуже важливо. І ми сподіваємося, що загал нашого міста, мешканці виявить таку саму цікавість і до цього заходу. Куди спрямували зібрані гроші від першого арт-наступу? Ну, зібрані гроші, власне, я хочу сказати, що ми співпрацювали з благодійним фондом ТАПС, які збирали кошти, і перші кошти вони пішли на допомогу діточкам, переселенцям, діточкам, що постраждали від військової агресії і наразі зараз перебувають у лікарнях міста Дніпро. Куди підуть кошти цього разу? Ну, цього разу ми будемо співпрацювати, скоріш за все, з благодійним фондом «Оборона країни», і ці кошти будуть спрямовані на потреби ЗСУ. А розкажіть, будь ласка, чому саме арт-наступ називається цей захід?
Ми довго думали, як назвати власне взагалі цей проєкт. Чому арт-наступ? Це дуже просто. Ми з вами зараз переживаємо такі часи, і ми всі дуже чекаємо такого переломного моменту, коли ми зможемо піти у наступ. Ми в нього власне йдемо, і митці нашого міста, та й взагалі митці всієї країни, вирішили зробити свій такий от арт-наступ мистецький, власне, для того, щоб, ну, може, наблизити певним чином і наступ нашої української армії. Я вам дякую за ваші відповіді. А я нагадую, гостем прямого ефіру на відкритому стала директорка школи сучасного образотворчого мистецтва імені Вадима Сідура Яна Куницька. Говорили про другу хвилю арт-наступу «Б'ємо рашистів» і на культурному фронті. Провалився у трубу. На вулиці Агнія Барто в Самарському районі Дніпра перехожі знайшли їжака, який застряг у ринві, вкопаній у землю, та не міг самостійно вибратися. Небайдужі викликали ДСНСників. Рятувальники дістали колючого на поверхню та випустили на волю. Грайливе та відгукується на різні прізвиська. До порогу історичного музею імені Яворницького у Дніпрі прибилися цуценя. Залишилося на ночівлю, вранці музейники прихистили песика. Тепер собачаті шукають нову родину. Це дівчинка. Пухнасті мандрівниці ще не обрали прізвиська, але вона відгукується і на хімарс, і на стерлінг, і на байрактар, і на джавелін, аби тільки з нею погралися. На вигляд цуцику за 2 місяці. Має гострі зуби та шалений апетит. Співробітники історичного музею поки не залишають песика без нагляду і тому сподіваються, нова родина знайдеться йому вже скоро. Я ж маленька, я не буду, як це, хуліганить. Провода немножко погризу, да? Вчора знайшла її, думала, що вона дітей переселенців. Ну, як виявилося, ні. Ну і все, робочого дню вже не було, тому що дуже маленький песик. Я навіть не знала, чи то хлопчик, чи то дівчинка. Це вже наші фахівці, в яких є собаки, сказали, що це дівчинка. Вона була і Сонечком, і Зірочкою, і Альмочкою, і Ірмочкою. І ще інформація наостанок. У середу, 15 червня, на Дніпропетровщині, за прогнозами синоптиків, штормове попередження. Очікуються грози, у деяких районах шквальний вітер від 15 до 20 метрів на секунду. Тож одягайтеся за погодою та прихопіть із собою парасольку. На цьому в мене все. Заходьте на наш сайт та в соцмережі, там ще більше новин. Сюжети переглядайте в YouTube. Ми продовжуємо наближати перемогу України на інформаційному фронті. А ви разом з нами. Ми мужня країна, Україна.